Добрий вечір. В ефірі «Тема дня». У період з 1 по 30 жовтня 2019 року в Миколаївській області, як і по всій країні, проводився місячник добровільної здачі зброї, метою якого є надання можливості громадянам здати до поліції незареєстровану вогнепальну зброю, спеціальні засоби самооборони, боєприпаси та вибухові матеріали. Про те, які результати місячника добровільної здачі зброї, чи дійсно в цей період громадяни здають більше зброї, як такі заходи допомагають знизити рівень злочинності, дізнаємось у нашого сьогоднішнього гостя. В студії старший інспектор дозвільної системи Заводського відділу поліції Головного управління Національної поліції Миколаївської області Олександр Кармілін. Олександр, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Будь ласка, Олександр, місячник добровільної здачі зброї та боєприпасів відбувається двічі на рік. Чому обрали саме таку періодичність? Періодичність місячника визначається Національною поліцією України. А якщо казати, чому саме на весні та восени, то можна, ймовірно, сказати, що якщо б він продався в літній період, то, можливо, не було б стільки громадян, які бажають здати зброю там, через причини, знаходження там на відпустці, на відпочинку, бо там, як правило, літом кожен зайнятий якимось там родинною справою. Тому так воно і проводиться навесні, восени. Два рази на рік – це достатньо. І показники ті, які ми маємо, от судячи з місячника, то взагалі на хорошому, доброму рівні. Про показники ми ще повернемось. З початку місячника станом на 25 жовтня в Миколаївській області громадяни принесли до відділів поліції 293 одиниці різноманітної зброї. Що з цими предметами роблять потім, дізнавались Олександр Гордієнко та Юлія Кускова. Незареєстровані рушниці, пістолети, ножі, засоби для відстрілу, гумових куль тощо. Все це під час місячника можна здати і уникнути кримінальної відповідальності. Старший інспектор з контролю за обігом зброї Заводського відділу поліції Олександр Кармілін розповідає, що саме принесли громадяни. Дві одиниці нарізної зброї армійського зразка та близько 50 одиниць гладкоствольної зброї, яка також не перебувала на обліку в підрозділах дозвільної системи. Також було здано близько 400 набоїв різного калібру до різноманітних видів зброї. Зброя, боєприпаси та інші предмети можуть дістатися людині у спадок. Їх знаходять на вулиці, купують в інтернеті. Те, що приносять під час місячника, до відділів поліції відправляють криміналістам на експертизу. До науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Вона досліджується, також відстрілюється кулі гільзи, вони потрапляють до сектору балістичного обліку, де ми зараз знаходимося. Для перевірки, можливо, за цією зброєю було скоєно злочин, а потім її викинули, підкинули або питалися знищити. Відстріл проводять у спеціальному гідравлічному кулеуловлювачі. Перевіряють на збіг у місцевій та всеукраїнській гільзотеці на спеціальному комплексному обладнанні «Балскан». Якщо є збіг, згідно наказу 390 МВС України, повідомляється слідчий територіального підрозділу. Йому надається інформація про збіг з конкретним злочином, і слідчий приймає рішення. Якщо зброя чиста, людина, яка її принесла, може її зареєструвати. Якщо такого бажання немає, зброю утилізують на заводі у спеціальній печі. Це тема дня, тема нашого ефіру – місячник добровільної здачі зброї. Олександре, місячник добровільної здачі зброї закінчився 30 жовтня. Вже можете оголосити результати? І чи збільшилась за ці дні до кінця місячника кількість зданої зброї? Так, кількість даної зброї збільшилась. Попередньому сюжеті ми бачили, що кількість складала 293 одиниці. Так. На сьогоднішній день, по результатам місячника, ми маємо 344 одиниці з даної зброї. Це загальна кількість. Основною метою місячника є виведення з, будемо так казати, тіні зброї, яка не зареєстрована, яка знаходилася у громадян нелегально. Тому, виходячи з незареєстрованої зброї, можна назвати навіть по категоріям. Наприклад, було здано два зразки армійської нарізної зброї, 4 мисливської нарізної зброї і 60 одиниць мисливської гладкоствольної зброї.
те, що відносно дані зброї. Також було здано 2,5 кілограми вибухових речовин, 9 снарядів, 5 гранат. А скажіть, будь ласка, чи дійсно в цей період громадяни здають більше зброї? Так, період місячника здається більше зброї, тому що немає кримінальної відповідальності. І взагалі немає кримінальної відповідальності? Немає. Людина, яка приносить, здає добровільну зброю під час проведення місячника, вона повністю звільняється від кримінальної відповідальності. Тому громадяни, не турбуючись, приходять, здають. А скільки років проводяться такі місячники і як змінюється кількість зброї, яку здають громадяни? На самому справі місячники ці проводяться вже з дуже давніх часів, мабуть, ще коли тільки було створено підрозділи дозвільної системи, тому що направленість основна і є, що виведення цієї зброї з тіні та подальша реєстрація. Якщо казати по кількості зданої зброї, то приблизно по Миколаївській області ця цифра більш-менш стабільна. Тобто немає дуже великого там розриву, наприклад, між місячниками, який проводився в квітні місяці, місячником, який проводився зараз у жовтні. Олександре, а перевіряється така зброя на предмет того, що вона могла бути задіяна у якомусь злочину? І якщо перевіряється, то як? Так, ця зброя перевіряється. Однозначно, вся зброя, яку було здано під час місячника, не зареєстрована, направляється на дослідження до Миколаївського криміналістичного центру, де вже відповідний підрозділ проведе відстріл, проведе балістику, перевірить по наявним облікам і визначить, чи не була ця раніше зброя, десь там фігурувала в якомусь там правопорушенні. А якщо така зброя, наприклад, виявлено, що зброя була задіяна у скоєнні злочину, що тоді? Тоді будемо... Це вже робота слідчих? Це робота слідчих і робота більше вже кримінальної поліції. Добре, а що буде такої людині, яка здала зброю, яка була задіяна у скоєнні злочину? Ну, людина від відповідальності звільняється, ну, тільки постає питання, де ця людина цю зброю взяла. Адже зброя, яка здається, як правило, всі приходять і кажуть, що там рушниця там залишилась від там померлого діда. Або розбирав дачу, горище, там знайшов її. А насправді мають бути такі випадки, що хтось колись цю зброю у когось там купив, перекупив, у себе її ховав, наприклад, в якийсь місячник, забажав здати і вже легально зареєструвати її на себе. А в поліції реєструють саме людей, які приходять до поліції, щоб здати зброю? Пишуть їх дані? Так, людина приходить до підрозділу поліції, пише письмову заяву, який просить прийняти добровільно, наприклад, там мисливську гладкоствольну рушницю, яку він там придбав, знайшов, залишилась у нього там від когось. Повністю анкетні дані, це все вноситься журнал єдиного обліку, відповідно базу. І, як правило, зброя, яка підлягає подальшій реєстрації, і людина забажає її оформити на себе, вона також пише заяву, що в подальшому прошу оформити цю зброю на мене. І, наприклад, якщо виявили ваші експерти, що дана зброя була задіяна у скоєнні злочину, то людину, яка здала цю зброю, легко знайти? Так, звісно. Всі дані в нас є, телефон людина оставляє в будь-якому разі. А які будуть наслідки для громадянина, якщо він прийде здавати зброю не під час такого місячника, а в інший час? Чи може людина здати зброю без покарання, чи ні? Людина може здати зброю не під час проведення місячника. Проте саме в місячник, коли проводиться, то найбільш сприятливі умови для її подальшого оформлення. І спрощена система – це прийняття заяви, під реєстрації і направлення цієї зброї на дослідження. Це все йде добровільно. Людина пише заяву, прошу прийняти, прошу оформити, прошу направити на дослідження цю зброю. Коли місячник не йде, то це все вже проводиться в рамках кримінального провадження. Однозначно це вже носиться в кримінальне провадження, все це вже кримінального провадження, там вже слідчий робить всі ці дії, направлені дослідження. Тому. Втім, така людина все одне, вона, їй не буде покарання? При добровільній здачі – ні.
А, наприклад, якщо припустити такий момент, пересічний громадянин йде по вулиці, бачить пакет, він його розгорнув, а там чи зброя, чи боєприпаси, чи якась вибухівка. Що йому робити, куди звертатись? Якщо такий випадок настає, то громадянину найкраще всього з місця, де це було виявлено, зателефонувати на спецлінію 102, повідомити про такий факт, що там йшов, знайшов, побачив, знаходжусь там. Все, за викликом 102 прийде слідча оперативна група, опише це все і вилучить. І цієї людині, яка знайшла такий пакет, їй необхідно дочекатись поліції, так? Так. А чи може бути нелегальною газова зброя? Так, може бути. Кожна зброя може бути нелегальною. По попередніх місячниках були такі випадки, що приходили, здавали там газовий пістолет. Да, на ньому є номера, все, але на обліках дозвільної системи він ніколи раніше не перебував. Тобто та ж сама процедура, що і з мисливською гладкоствольною зброєю. Людина здала, забажала оформити цей газовий пістолет на себе, його перевірили по облікам, в екскриміналістичному центрі перевірили. І якщо він підлягає реєстрації, не перероблений там, під стрільбу там іншими якимись набоями, окрім газових, то, будь ласка, її можна оформити і легалізувати. А яка газова зброя не підлягає реєстрації? Можна конкретніше, Олександр? Газова зброя вся підлягає реєстрації. Ми маємо два види газової зброї. Це газовий пістолет і газовий револьвер. Що та зброя підлягає реєстрації. І з газової не підлягає реєстрації такі, будемо казати, газові балончики, але вони і не є зброєю. Вони є в свободному обігу, в свободному продажу в магазинах. А щодо мисливських рушниць, їх теж треба реєструвати? Мисливські рушниці реєструються обов'язково. В основному так воно і є, що громадянин прийшов, здав якусь мисливську рушницю і в подальшому реєструє на своє ім'я за бажанням. Проводиться дослідження цієї рушниці в криміналістичному центрі, чи придатна вона до стрільби, чи не причетна вона до будь-якого там раніше скоєного злочину. І все, в подальшому вона стає на облік дозвільної системи. А, наприклад, у людини є мисливська рушниця, дуже-дуже стара, і йому просто неохота йти до поліції, і він вирішив її викинути у сміттєвий бак. Таке припустимо? Таке припустимо. Якщо ми кажемо про зареєстровану зброю, мисливську гладкоствольну рушницю, яку він вирішив викинути в бак. Вона зареєстрована. Вона перебуває на обліку в дозвільній системі. Подовження терміну дії дозволу проводиться кожні 3 роки. Тобто цей факт буде все одно визначено потім, і він буде притягнений до адмінвідповідальності. Якщо людина вирішила таким чином позбутися незареєстрованої зброї, по-перше, всього це наражає на небезпеку інших осіб, які можуть цю рушницю собі там заполучить. Хтось інший буде виходити, викидати сміття, побачить рушницю, забере її собі, там знайде десь набой, йому закортить зробити постріл, і це може призвести, це так, якщо розгорнути логічну цепочку, до тяжких наслідків. Тому так викидати там сміттєвий бак, то... А у вашій практиці були такі випадки? Таких випадків, що зброю знаходили так от в баках і тому подобне, поки не було. А скажіть, будь ласка, як потрапляє зброя до рук цивільних осіб? Чи є серед тих, хто добровільно її здає військові? Зараз у нас багато військових. Вони добровільно її здають? Чи їм взагалі це не потрібно? Тут постає таке питання, що коли людина приносить, здає зброю, і коли проводиться опитування, то майже ніхто не каже місце роботи. Тобто, це питання взагалі не стоїть. Так, це питання не стоїть, це якби не контролюється. В дозвільній системі нам громадянин приніс, здав, і будемо казати, що він зробив добрий вчинок, цю зброю в подальшому реєструє. Тобто місце праці його не особливо нас турбує. А в питанні, що там військовослужбовці, також були такі випадки, що приходили військовослужбовці, реєстрували мисливську гладкоствольну зброю. Якщо ви ставите питання щодо того, чи не приносять до підрозділу дозвільної системи зброю, яка може бути привезена військовослужбовцям, автоматична або гранати,
то якби в цьому, допустимо, місячнику такого не було. Дві одиниці нарізної зброї армійського зразку, які були здані в цей місячник, це гвинтівки системи Мосіна, ще початку випуску того сторіччя. Тому взагалі такого, як там автомат Калашнікова, як всі там думають, що несуть їх горам, такого немає. А скажіть, будь ласка, Олександр, повертаючись до теми зброї, яка була задіяна у скоєнні злочину в цей період цього місячника добровільної зброї, не виявлено такої зброї? Ну, доки таких результатів немає, тому що це дослідження проводить криміналістичний центр. Візьмемо, наприклад, Заводський відділ поліції. От протягом місячника прийшло до Заводського відділу поліції, наприклад, 7 громадян, які здали 7 одиниць зброї. Місячник закінчився, це все відповідно упаковується і вивозиться на криміналістичний центр. І там вони вже проводячи експертизи та балістику, вони вже визначають, чи щось стріляла ця зброя десь раніше, чи ні. І коли вони відзначають, який період цього визначення? Ну, це дослідження, як вони по навантаженості роблять експертизи. Також на експертизі може бути, наприклад, встановлено, що зброя, яка на перший погляд могла би бути зареєстрована, а дослідження може дати, що ця зброя не підлягає. Тому що, наприклад, на мисливських рушницях були такі випадки, коли були укорочені стволи, що не відповідає тим нормам законодавства, які в нас зараз діють. А якою зброєю не має права володіти цивільна людина? Цивільна, короткоствольною нарізною зброєю. Ну, це, просто кажучи, бойові пістолети. За те, за що зараз йдеться багато спорів, то, що хотять її легалізувати в Україні. Ну, поки до цього все йде. Законопроект, наскільки я знаю, вже є, і не один, там декілька варіантів. Тому думаю, що найближчим часом закон про зброю якийсь буде прийнятий. Тому що на сьогодні немає закону про зброю в Україні. Є підзаконні акти, якими регламентується обіг зброї, і там зберігання, придбання і тому інше. А саме закону України про зброю, як такого, його немає. Це допомагає вам у роботі чи, наприклад, заважає? Вимоги сьогодення потребують змін в цих нормативних документах. Ми на теперішній час, дозвільна система, керується 622-м наказом Міністерства внутрішніх справ, який датований 98-м роком. Так, в нього періодично вносяться якісь там певні зміни, але вимоги до, наприклад, навіть невірно сказано, не вимоги, а кількість власників зброї. І коли була, наприклад, в 90-х роках, і кількість власників зброї на сьогодні, це дуже велика різниця. І тому ніякі вимоги мають бути, можливо, навіть більш жорсткими для осіб, які хочуть цю зброю мати. Ну, кількість власників зброї сьогодні, їх більше, ніж у 90-х роках, наприклад? Кількість власників зброї збільшується постійно. Постійно. А скажіть, будь ласка, з якого віку бажаючи мати зброю може її зареєструвати? Мисливську вогнепальну зброю гладкоствольну можна реєструвати з 21 року, а мисливську нарізну з 25. А чи бувало у вашій практиці, коли людина приносить зброю, яка має якусь історичну цінність? Ну, історичну цінність важко сказати. Є для цього антиквари, які там понімають ці питання, можуть її оцінити. Але зразки такої зброї, яка в дійсності там мається там клейми якихось бельгійських майстрів або французьких, там рушниці кінця там 1800-х років, такі бували випадки. А ну, ми ж не оцінюємо, не знаємо, скільки така рушниця стоїть, не стоїть. Вона може бути якби дуже старою і нічого не стоїть, а може бути і навпаки. А на яку зброю взагалі не потрібна реєстрація? Ну, на більшість пневматичної зброї. До зброї важко віднести. От пневматичні пістолети, пневматичні гвинтівки,
ті, якими ми привикли стріляти в тира, вони також вільний обіг їх в магазинах. Тобто ця зброя взагалі не підлягає реєстрації, так? Ні, є окремі види пневматичної зброї, які? Яка підлягає реєстрації. Розвіть, будь ласка. Якщо калібр кулі більше за 4,5 мм, і якщо швидкість польоту кулі на виході більше 100 метрів за секунду. Тобто це вже вважається така дуже серйозна пневматична, наприклад, гвинтівка, то вона підлягає обліку. Вона реєструється, так. А якщо не зареєстрована, то вже вступає в дію кримінальне впровадження, так? Так, 263 стаття. Ні, кримінальна. Кримінальна. А що потім відбувається зі зброєю, яку здають під час місячника добровільної здачі зброї? Вся зброя, яка здається… Ось її перевірили, криміналісти перевірили. Добровільно. Все. Добровільно, так. А потім? Два випадки. Так. Людина, яка здає, вона сама визначає майбутнє цієї зброї. Перший випадок – це коли людина пише, що прошу зареєструвати в подальшому на моє ім'я, або в кінці своєї заяви він пише, в подальшому добровільно здану зброю прошу направити на знищення. Тобто зброя або реєструється на особу, яка її видала, або в кінці місячника, після проведення всіх досліджень, вона вивозиться на одне з підприємств. Скажіть, будь ласка, її знищується. Яким чином знищується? Знищується в домені печі. Переплавляється вона вся. Повністю? Повністю. Кожна одиниця зброї, вона ж йде по обліку, по квитанції. Тобто в кінці року, як правило, це проводиться, всю зброю, яка знаходилась і не знайшла свого там нового власника, яка потрапляє не знищена, вона все вивозиться на підприємство, і в підприємстві, в домовній печі вона все. Олександре, будь ласка, якщо припустити такий випадок, що у людини або вкрали зброю зареєстровану, або ще щось, і така зброя була задіяна у скоєнні злочину, чи підлягає людина, володар зброї, до кримінальної відповідальності? На самом ділі такі випадки є. Достатньо вони не поодинокі, коли зброю викрадають у власників. Як правило, ну, найбільш частий випадок – це коли зброю викрадають з автомобілів. Тобто йде якийсь там порушник, хоче скоїти крадіжку там з автомобіля, там, магнітоли, відеореєстратора, попутно відкрив там бардачок, побачив там пістолет, наприклад, або в багажнику, побачив рушницю, ну, якби її вкрав. В такому випадку людина власник, вона зобов'язана звернутися до будь-якого там відділу поліції і в своїй заяві щодо там крадіжки там той же магнітоли і вказати, що в цьому ж цієї ж ситуації в неї було видано зброю, яка перебувала на обліку за ним як за власником зброї. Тоді до нього в подальшому, коли цю зброю, наприклад, десь буде виявлено там чи по якомусь злочині буде знайдено при обшуку, до цієї людини, до власника, який написав заяву, що в мене її вкрали, до нього ніяких питань не буде. А скажіть, будь ласка, Олександр, як такі заходи, як місячник добровільної здачі зброї, допомагають знизити рівень злочинності? Чи допомагають? Такої аналітики в мене немає, тому що основною метою місячника є виведення оцієї незареєстрованої зброї, що перебуває у громадян, виведення її до нормальних мірок, щоб вона реєструвалася, щоб вона не хранилася в них нелегально, щоб вона стала на облік, все-таки ця зброя. Це головне. Це головна задача, да, щоб цієї нелегальної зброї у громадян було менше. Тобто, тому що легальну зброю ми контролюємо раз на 3 роки, там, перевіряючи умови зберігання у власників зброї, як вона зберігається, чи є там металевий сейф, чи ящики відповідні. Ми можемо це контролювати. Її наявність кожної рушниці, кожної одиниці зброї, яка стоїть на обліку, ми контролюємо. Тобто ви... Якщо ця зброя нелегальна, то органи поліції про неї не знають. І коли, де вона там, що з неї зроблять, який злочин, теж тут сказати дуже важко. Зброя, яка є зареєстрована, тобто інспектор поліції, він приходить до дому володаря зброї і перевіряє? Так, кожні 3 роки. Або співробітник дозвільної системи, або дільничний офіцер поліції. Добре, а якщо він виявив, що зброя просто стоїть десь у куті? То це вже йде питання адміністративного правопорушення. Така зброя вилучається у громадянина, якщо порушено умови зберігання. Її вилучаємо.
Винну особу притягуємо до адміністративної відповідальності, а після того, як приходить вже рішення суду, тому що там може бути і платне вилучення, і конфіскація зброї. Навіть так? Після цього вже ми приймаємо рішення. Або цю зброю ми повертаємо особі після там судового рішення, або вона десь уходить на знищення, або він там вказує іншу особу, на кого він бажає її переоформити. І останнє питання. Для здачі зброї можна у будь-який час звернутися до підрозділів поліції або до управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Миколаївської області у відділ дозвільної системи. Будь ласка, назовіть адресу. Нелегальну зброю під час передання місячника можна здати до будь-якого підрозділу поліції територіального, до будь-якого відділку. Також до управління превентивної діяльності, до відділу з контролю за обігом зброї. Вони знаходяться на артилерійській 4 в місті Миколаєві, ну, а територіальні підрозділи, я думаю, що особи всі знають, громадяни. Чи треба телефонувати заздалегідь? Заздалегідь телефонувати нам не потрібно. Територіальні підрозділи працюють цілодобово. Цілодобово людина може прийти, і бували такі випадки, що люди після роботи, там, пізно ввечері приходили, є слідчо-оперативна група, є черговий там дільничий, який прийме цю заяву. Ну, як правило, працівник дозвільної системи теж викликається, якщо не на місці, викликається, щоб цю зброю прийняти і положити в сховище, ну, до прийняття рішення, до вивезення на дослідження або її реєстрації подальше. Олександр, спасибі, що ви були сьогодні у нас в студії. Місячник добровільної здачі зброї завершено, як завершено і наш сьогоднішній ефір. А якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.